Я вам відповім на все, Михайло. 21-го, 22-го. Да. Інфраструктурні зміни, зміни рішення щодо тих чи інших, до транспорту тощо. Дійсно, я щодо доріг, ви там сказали, я окремо, подетально, щодо доріг, дорогу на Гуту, ви знаєте, що в Франківську найбільший показник щодо кількості відремонтованих доріг. І як я, в принципі, і знав, що так воно і буде, що скільки доріг не робив, все одно з'явиться якась людина, скаже, що це дорога на дачу до президента, як я і думав, що в останню мить, незважаючи на те, що спеціально під цей захід почалась будівля дороги в Гуті, до речі, це не сюди, там багато людей живе, з Івано-Франківську, весь, вся ділянка з Івано-Франківську. І, до речі, ви не зовсім, там, мені здається, правильно сказали, тому що дорога не побудована, на жаль. Тому що я перевіряю такі речі, у мене є відео, фотографії, да. І буде дорога, і до 22-го, я б дуже хотів, щоб до 22-го числа побудувалась вся ця дорога, тому що автобусами будуть їздити посли і, не знаю, чи буде, чи ні, західні наші партнери. Ось що ми робимо з приводу Гуту. Я прилетів туди без будь-яких гостей, ні на якому приватному літаку я не прилітав. Ви тут ви не праві, і це неправильно. Ніякого відношення, ну, смотрите, там, давайте я так. Я ставив питання, я не стверджував. Ні, ви зараз ставите питання, але... І тоді я ставив питання, да, не стверджував. Так, я ж хочу вам сказати. Ви не звернулись до мене особисто після того, як я там був. Ви потримали трішечки часу, ви очікували ту чи іншу інформацію, і за дві години до вашого ефіру ви звернулись в офіс. Мені так сказали в офіс. Ні, 7 годин у вас було відповісти, 7 годин. Дякую, що даєте нам. По першій годині ми звернулись, о 8-й публікації. Окей. Будь ласка. Пане Михайло, при всій повазі навіть 7 годин. Так не робиться. При всій годині, окей, при всій повазі 7 і 2 години – це трошки різні речі. Ну, Михайло, ви повинні, ми могли, не повинні, могли мене запитати одразу після цієї ситуації. Вас дуже складно запитати, ви ж розумієте. Зрозумів. Ну, вам вдалося. Да. Тепер, що стосується, ну, я не зовсім розумію, чому ми діємо в форматі, що я виправдовуюсь. Можна я вам розкажу, як було? Да. Я маю повне право іноді відпочивати. Завдяки вам для мене більше немає місця в Києві, де я можу відпочивати. І це правильно? Це неправильно. Я жива людина і маю право, Михайло, це неправильно. І маю право на особисте життя. Завдяки вам, послухайте, будь ласка. Ви ж не ображайтесь, я не звинувачу, я вам кажу, що відбуває. Завдяки вам ніхто з моїх дітей не може бути без охорони. Завдяки вам мої діти нічого ніде, майже ніде не святкують. Не святкують. Завдяки вам, в принципі, людиною, якій було 50-річчя, 21-го числа, вона ж не винна, що це в цей день, правильно? Йому було 50 років. Він відмовився святкувати в цей день, тому що він сказав, що завтра тут будуть люди і скажуть, що поки, те, що робив Бутусов, поки люди, йде покладання офіційне, покладання квітів, хтось там щось святкує, пляски на крові. Саме так і буде. Тому завдяки вам, Михайло, часу у мене, на що я маю право, на моє власне життя, у мене немає. І тому я маю можливість, не скриваючи це, їхати туди, де я хочу. Туди, де я хочу. Якщо ви мене запитаєте, чи був я в Синьогорі? Да. Чи я відзначав день народження Єрмака? Чи що я там? Чи з ким, там циганами? Та Єрмак зі мною був. Так. Просто він не може відповісти, давайте я вам відповім, а ви мені не будете розказувати про інших людей. Ви ж мені ставите запитання, а я вам відповім, Михайло. Я вважаю, що те, що ви робите по відношенню до мене, я вважаю неправильним, тому я вам про це говорю. А тепер я вам відповідаю, як все було. Ваш це цікаво? Окей. В п'ятницю ввечері, після роботи, я зі своєю сім'єю, на що маю право, повне право, полетів на один день відпочити. На один день. Так постраждала наша держава, що один день я вирішив відпочити. І так я полетів. Щоб ви знали, Михайло, президент ніколи не літає одним гвинтокрилом. На жаль, що я завжди не хочу, щоб на мене дивились люди і щось погане про це думали. Не дозволено мені
літати на одному гвинтокрилі. Літають супроводження. Всіх деталей не скажу, про снайперів тощо, але це життя. Воно у мене таке, як є, Михайло. Але ви хочете відкрито, я вам розкажу. І так був літак супроводжений. Я літак завжди думав, ну, почекайте, гвинтокрил. Дякую. Літаків не було. Дякую. Да. Ну, просто... Ні, важливо, важливо. Чому літаків не було важливо, я вам зараз поясню. І так, раз ми сьогодні зовсім, нам все одно на репутацію нашої держави, так і так і будемо діяти. Я вас не звинувачу. Я частина моєї відповіді про це. Літак президента не працює. Бо не може наш директор ДУСа виділити гроші. А знаєте чому? Тому що всі кричать медіа, не дай Боже, що щось витрачається на президента. Вибачте, вибачте. Я не можу брати інший літак, тому що завжди два літаки. Я не, мог, не гелікоптер, можу. Гелікоптер, а? Гелікоптер. Літак, да, то окрема, да, розмова. Тепер, щодо гелікоптера, да, він ремонтується, і ви знаєте, він ремонтується навіть не тут, ну, але це інша проблема. Тобто, тому що всі тиснуть. І той директор ДУС так само боїться. Боїться. Ви можете всі радіти, що це класно, що ви тиснете, але ніяких плюсов. Окрім того, що зараз всі знають, що немає літака у президента України. Отака авіація. І він літає гвинтокрилом. Так ви це отримали. Друга історія. Літає президент України і завжди як мінімум один плюс. Якщо я лічу на фронт, це два плюс або три плюс. Такий план, така безпекова ситуація, такий порядок денний. Так ось, про репутацію продовжуємо. За два дні до цього, так вийшло, чи за день до цього, зламався президентський гвинтокрил. Білого кольору, військовий гвинтокрил, зламався. Чому? Тому що ДУС не відремонтував гвинтокрил. Можете це перевірити за вашими даними. Ви ж хотіли показати, що ми міцна авіація, країна. Зараз ви отримуєте всю мою відповідь. Далі. Президента України попросили і звернулися люди, які його, так сказати, ну, летять разом з ним, з тим, що використати на цей раз ДСНС. Я запитав, це закон? Да, мені сказали, я маю всі законні права. Ми полетіли двома гвинтокрилами, військовим. І гвинтокрилом ДСНС. Секунду. Я прилетів. В ніч я зустрівся з паном Чернишовим. Так і є. Ми зустрілися. Ми побачили всю інфраструктуру. Ми проговорили, що будемо робити. Де ми будемо брати гроші, яких у нас завжди в бюджеті немає. Але приїдуть 300 людей і треба щось побудувати. Для чого? Треба щось зробити, хоча б де ці люди будуть сидіти разом. Неофіційний, розумієте, да? Там можна в цьому великому домі всім зустрітися, винести там меблю тощо. А там, де ми будемо працювати. Далі, я розумію, що вас цікаво. Далі, да, я прекрасно відпочив з паном Чернишовим, працюючи в ніч, так, з п'ятниці на суботу. В суботу у мене був вихідний день. Разом зі мною там був голова офісу і моя сім'я. У неділю я полетів о 6 ранку. О 7. Господи, дай вам Бог здоров'я, Міш. Дякую. Навзаєм. О 7 ранку, о 7. О 7. Не о 6. Це ж велика глобальна помилка, Міш. О 7. Не о 6. Не за московським временем, бо це зрада. За українським часом, ну, о 7. Ні, ну просто такий розговор, ну він же ж откровенний. Це важно. Нашим всім зараз каналам, які транслюють наш з вами розговор, і так дуже важливо, що воно щось. І можна я закінчу? Якби офіс можна я закінчу? Одразу прокомунікував? Вам нічого не потрібен одразу по вашому щелчку диктувати офіс президента. У нас багато роботи. Тому дослухайте всю історію, ви ж хотів. Я прилетів на покладання квітів. Цього дуже чекало суспільство. І дуже чекав пан Бутусов, який також розмістив. А ну-ка, завтра ми подивимо, як він, що то. Пані братство, це ваше. Пані братство. Я президент України, Міша. Так ось, я прилетів. Я не Бутусов. Да. Слава Богу, до речі. Дай вам Бог здоров'я. Так ось, я прилетів. Було покладання. Вилетів я о 7 ранку. Вилетіла цьма гвинтокрилами. Прилетів. Після покладання я поїхав на роботу. В неділю.
вихідний день я поїхав на роботу. Я провів зустрічі з військовим, це не секрет. Окремо у мене була нарада з військовим, з Верховним Головнокомандувачем, також з міністром оборони, з усіма. А потім, після цього, у мене було вже нагородження. Нагородження наших військових. Після цього я сів гвинтокрил. Гвинтокрил цей. Сів і полетів з Ярмаком. З Ярмаком? З Ярмаком. І ще щось, речі були. А в речах ще були бутерброди. Ну, якщо ви хочете всі деталі. І з бутербродами, і з Ярмаком. Мені тільки Ярмак. Це я речі можу. З Ярмаком і без бутербродів, бо вас це не цікавить. Я полетів в Гуту. В Гуту я прилетів. Моя сім'я. Маю право. І на наступний день я улетів на роботу. В цей день, коли я прилетів вночі, да, я, ну, було темно вже, я циган не викликав, ведмедів не викликав, але вибачте і вас також. Ви, да, ви там знаходите, це ваша робота, я нічого про це не маю ніяк. І, да, да, можна? Да. І у понеділок я полетів на роботу. Кінець епопії великої зради, гвинтокрил, Ярмак і Ткач. Так Ярмак просто з вами літає, коли ви відпочиваєте з сім'єю, просто? Чи для чого? Це, що значить просто? Просто хочу зрозуміти. Ну ви нічого не зрозуміли. Ага. Дуже дякую вам за запитання. Святкування не було в Гуті, дня народження. Я вам відповів на всі ваші питання достатньо довго. Ну, просто... Я відповів вам на всі деталі. Я вам розказав, з ким я їхав, коли, для чого і чому. Я вам це сказав. Я вам обіцяю, ні, більше ніяких деталей. Я вам сказав всі деталі. Кров, соки і енергію достатньо з мене тягнути, пан Михайло. Наступного разу, саме на день народження, 25 січня, я вас запрошу. Я вас запрошу. Я хочу, щоб ви прийшли на мій день народження. Щоб ми з вами сіли в кафе, сиділи. Чи знов на якійсь зрадницькій квартирі, яку ви там знімали. О, я вас запрошу. Я вас запрошу. Я вас запрошу. Дякую. І да, з вами краще вас запрошувати. Дякую.